виходу в ринок, зайняти свої місця. Ми зараз не поговоримо про те, наскільки ринок готовий рухатися вниз, та тому що ми знаємо, що є самі політичні пропозиції рухатися і рухатися аж до 3 гривень, так? Про це поговоримо також. Спочатку ще хочу все ж таки з Нафтогазом. Ми будемо чесними, що у Нафтогазу трохи краща ситуація, наприклад, з можливістю закачати більше газу в літах, так, висковищами, і які ці поставлені конкурентні переваги у вас будемо чесними. Ну, я би так сказав, можливості закачати влітку були у всіх. Питання в тому, чи були гравці ринку готові до того, що ринок відкриється. Проблема в непрогнозованості. Вже декілька років, це буде точно з 2017 року, обіцяли, що так званого покладання спеціальних обов'язків, це коли держава обмежує ціни і встановлює правила роботи на ринку, мало закінчити.